Si puc. Alguna cosa ha entrat dins algun vers que sé que podré escriure i no sé quan, ni com, ni què s'avindrà a dir. Si puc, te'l duré cap a tu. Que digui els teus cabells o l'escata de sol que et vibra en aquest ungla. Però potser no sempre tindré del tot present el que ara veig en tu. He sentit el so fosc d'una cosa que em cau dins algun pou. Quan suri, he de saber conèixer que ve d'aquest moment. Gabriel Ferreter. Якби я міг, щось увійшло у вірш, який, звичайно, скласти можу, але не криюсь, я не знаю, коли і що, і як мені спаде на думку. Якби я міг, тобі приніс би вірш оцей, твої нехай тут мовлять коси, чи полиск сонця, що тепер тремтить на нігтику твоєму, але, можливо, не завжди, усе буде перед очима, що у тобі я бачу нині. Долинув темний звук чогось, що в мене випало в криницю, як попливе, дізнатись конче маю, що відтепер мені судилось. Габріель Ферратер.